дня, наше шановне поглядацтво, шановні шанувальники і шанувальниці нашого циклу «Совок довбаний». Сьогодні у нас дуже цікава тема. Ми їдем в далекі краї. Ну, веземо з собою кота, чижика, собачку, але нас буде цікавити не стільки, що ми веземо, скільки куди ж, в які далекі краї ми їздили, коли жили в СССР, що ми там бачили і що звідти привозили. І тут широке поле для спогадів, від відряджень, дошкільних канікул, туристичних поїздок. І сьогодні у нас традиційно Вінниця, Харків, Вінниці я, Оксана Яцюк, у Харкові у нас Ганна Чуркіна, Ігор Дубровський і Наталка Зубар. І у нас дуже різний досвід, і я сподіваюся, що ви оціните нашу різноманітність. Прошу, хто хотів би розказати про мандрівки у Совку. Прошу, Ганя. Так, я хочу розказати про свій досвід. Я була дитиною і не могла мріяти про море. Хоча всі радянські фільми, які тільки ми дивилися, в багатьох заохочували до подорожей на море. Це була така must-have програма для радянської людини побувати на морі. Кіно. В кіно, так. Ну і багато людей навколо питали, там, ти була цього літу на морі? А мій тато займався вітрильним спортом, ми зазвичай подорожували до туристичної бази відпочинку при його заводі, на якому мама і тата працювали інженерами. В принципі, для радянських часів вони заробляли, ну, як звичайний середньостатистичний радянський інженер. Але дозволити собі подорож до моря, ну, я не пам'ятаю, ну, це буквально збиралися гроші, і я пам'ятаю тільки за всю історію одну поїздку, і то мій тато з нами поїхати не зміг, тому що йому не дали відпустку, а відпустки батькам давали в різний час, тому що треба ще було випросити цю відпустку, за якісь там відгули там скасовували якісь дні, за щось вони отримували додатково дні, але дуже рідко попадали мама з татом у відпустку одночасно. І ми з мамою поїхали, я пам'ятаю той єдиний досвід на морі, коли б вона змушена була рахувати гроші, там сніданок ми щось купували десь на базарі місцевому на сніданок, обід ми обідали в їдальні, такі звичайні їдальні, там де ну зовсім не смакувало, це було, ну от саме ось цей бит, він обтяжував ці подорожі, не було такого яскравих вражень, тому що я пам'ятаю, як важко було саме в биту. Ночували, ми зняли якусь на ті гроші, і те знайшли ледь-ледь. Ми висадилися з автобусу, я пам'ятаю, в Гурзуфі, і ледь знайшли цю хатинку. Це була якась веранда, нам віддали ту веранду в будинку, самі господарі жили в якійсь прибудові до цієї хати. Ось. І вранці це були переважно походи на море. Поїхати було теж складно, рахувались гроші за кожен автобус, квиток, за кожен подорож морем і так далі. І були якісь культові місця, тобто коли питаєш там куди поїхати, куди, не було так як зараз, ну багато місць, всі знають, обирають і все. Там відбудована була в Ялті ця поляна Казок, от всі повинні були побувати на тій поляні Казок, хоча я задоволення від цієї поляни такого не отримала. Мама там якісь гроші зберегла, щоб порадувати там біля цієї поляни шашликами.
і ми давилися тими шашликами, які були там з жилами і все. І поруч з нами проходила група фінських туристів, яких там годували, і вони дякували за шашлики, за смачні і так далі, зовсім іншими шашликами. І вони фотографували мене як радянську дівчинку, яка була звичайно вдягнена, яку вони, напевно, жаліли за те, що я в цій радянській країні живу. Ну і так далі. І подарували мені тоді календарик, який я зберегла. Я збирала і в подорожах купувала. Що я купувала? Що ми купували в подорожах? Що мені дарували батьки в подорожах? Я збирала мило. Як звичайна радянська дитина, у мене була колекція мила. Мила мені привозили з всіх відряджень батьки. Ми купували, якщо раптом десь я була, і календарики. Ось ці дві колекції у мене були. Потім, коли був той перехідний період... А листівки? Не купували вам листівки отакі? Ось саме у мене було захоплення мила і календарики. Потім вже в перехідний період нашу родину, коли мило було по картках, нашу родину та колекція мила врятувала, можна сказати. А подорожі загалом, окрім подорожей до моря, загалом я подорожувала тільки в школі. Це вважалось... Вау, батьки були задоволені, що я багато їжу. Але що це були за подорожі? Це були подорожі стандартно до Москви. В першу чергу всі повинні були побувати в Москві на Червоній площі. А це були подорожі до Ленінграду, ми якось потрапили. Це були подорожі до міста-героя Мінськ. Так би Україну, як такову, по Україні майже не подорожували. Єдиний раз я з класом, так, Хатинь, да. Оксана показує листівку з Хатині, то путівник з Хатині, то в Хатині теж я бувала. Тобто стандартно по всіх цих місцях радянські школярі повинні були всі ці місця відвідати. Ми були в Керчі з нашою класною керівничкою, обов'язково треба було відвідати ту гору Мітридат. Ми побували на 9 травні на тій горі, вистояли дві чи три години на тому святі 9 травня радянському. Дуже були всі стомлені, незадоволені. Ну і так далі, і катакомби. Ганя, а чому гора Мітридат обов'язково? Наші ж не зрозуміють, що там такого було обов'язково в 9 травня на цю гору Мітридат. Нам розповідали про героїчну боротьбу і звільнення Керчі радянськими солдатами. Ми там зустрічались з ветеранами, розповідали подвиги цих радянських дітей. Да, водили на могили і так далі. Це була така звичайна радісна радянська подорож. Вот. А наша класна керівничка, вона нас взагалі заохочила до роботи з ветеранами, тому ми багато до цього. Ми до Москви подорожували до музею газети «Правда», наприклад. Обов'язково в нас була бесіда запланована з політичним оглядачем газети «Правда», хоча, ну, взагалі, ми задоволення ніякого не отримували і спогадів ніяких не було ні у кого від тієї бесіди. Вот. Ну, Ганя, от зараз, якщо нас слухають, сказати... наприклад, батьки, чи вчителі, то вони можуть сказати, що в тебе була хороша класна керівничка, чи хто там, бо вона дбала, щоб діти, крім стандартної шкільної освіти, ну, вони бачили ще щось, якесь додаткове. Але це все додаткове, це була, по суті, ідеологічне навантаження, а не освіта. Так, що хочу сказати про класну керівничку. Це було ідеологічне саме навантаження. І саме після цієї роботи також вона...
так би мовити, вклала в мене зернятка нелюбові до радянської влади. Цією самою наполегливістю, вдовблюванням в нас ось цих подвигів і так далі. І наша класна керівничка, на відміну від нас, була в подорожах за кордоном, про що ми мріяти не могли. По 2-3 рази на рік вона подорожувала до таких країн, як Франція, як Єгипет. Нам майже про ці країни нічого не розповідала. Проте ми бачили, як вона привозила прикраси, ну, наприклад, в неї золота прикраса була Нефертіті, на яку радянські діти взагалі дивилися як на щось неземне. І чутки ходили по школі, що вона була, як то в групах, а вона була одинока жінка і жила на зарплатню тільки вчительки. І ходили по школі чутки, що виходячи з цього, вона могла бути тоді до груп цих закордонних, представляли таких наглядачів за групами, щоб їх, ну, щоб ніхто нікуди не ходив там, де не можна за кордоном, щоб ніхто не втік з цієї групи. І я пам'ятаю, що в неї з'явилися перші кросівки, і діти дивилися, в неї були якісь особливі календарики, в неї було то, чого в нас, ну, ми могли про це тільки мріяти, і чого в нас не було. Хоча про ті країни, в яких вона була, вона розповідала найменше. Хоча б з точки зору вчителя вона могла б розповідати цікаво про ці країни, про те, що в них відбувається, що вона бачила, але це було для нас таким секретом. Ми тільки бачили те, що вона звідти привозила. Це чудові такі спогади, Ганю, і такі деталі. Я просто скажу, що я слухаю і думаю, ти сказала, що вчителька могла б це використовувати на своїх уроках. І я от згадую, що я ж вчилась на ІСТФАТі. І я просто згадую, що наш викладач з історії стародавнього світу, тобто він нам дуже багато розповідав про Єгипет, стародавню цю Грецію, Рим, але він ніколи там не був. І він один тільки раз приніс на лекцію якийсь єгипетський сувенір і сказав, що це хтось з його колишніх випускників десь там був в тому Єгипті, і, значить, йому дійшло якийсь там, ну, шматок того єгипетського артефакту. Але насправді навіть для наших викладачів потрапити за кордон для того, щоб на власні очі подивитися. Ви ж навчите студентів, ви їм це розповідаєте. Ну, здається, це логічно, що їх треба просто примусово відправити у відрядження. Але вони не потрапляли в такі відрядження за кордон. А в більшості були які відрядження? От у мене тут те, що Ганя розповідає, я знайшла таку гарну фотографію, може Наталка покаже. Це те, що куди охоче возили викладачів, дітей, усіх інших в СССР, мандрували куди. Це Брестська фортеця Герой. От Брестська фортеця Герой – це така традиційна мандрівка. Я, наприклад, у школі я в Москву не потрапляла з екскурсіями. У мене не була така затята класна керівничка, як у Гані, яка нас туди-сюди пускала. А от у цю Брестську фортецю Герой, от сюди, туди, я сюди потрапляла. І, бачите, ми тут всі сидимо. І сидимо біля входу в цю Брестську фортецю, і можу нас звернути увагу, якщо хтось мене побачить, то я дуже точно пам'ятаю, що я вдягнена. На мені куртка не радянська, це куртка була прислана з ГДР однією нашою родичкою, яка випадково за кордоном опинилася, і ми її носили до дір,
А шапочка, про неї я колись розповідала, була куплена у спекулянтки з Москви. Ну і це був ще один момент, чому люди їздили в ці подорожі, тому що в цих подорожах можна було купити якісь речі, і можна було потім ці речі привезти, і цих речей, наприклад, не було, ну, у нас у Вінниці чи тоді ми жили в Немирові. А в Бресті можна було купити там якісь панчішки, шкарпетки, колготки, ще щось таке. І вони це все їздили туди, щоб це... І що ми ще можемо показати, які ще речі привозили з цих різних мандрівок. От, наприклад, те, що я показувала Гані, це така набір таких буклетів про хатинь. Оці мандрівки, от вони, здається, мали б людей пробуджувати якусь, знаєте, гарну позитивність. Ну, вибачте, яка тут позитивність? Всіх возили в хатинь. В хатині дуже великий меморіальний комплекс, де без кінця нам розповідали різні жахливі історії. Я була тоді в третьому класі, мені було десь 10 років. І я не дуже впевнена, що мені в 10 років треба було слухати в подробицях, кого палили, як собаки там цих дітей роздирали, оцього всього. Але це була от додаток до брестських панчішок, додатком була ось ця хатинь. І я з подивом помітила, що цей додаток, він був усюди. Усюди. Навіть я знайшла дуже багато різних путівників. От у мене такий путівничок Шевченко, музей Шевченка в селі Шевченковому. І ось в цьому путівничку я думаю, о, тут спочатку нема ніякої партії. Ну, коли я доходжу далі, боже мій, бачу картина, Ленін, скульптор, і всі сидять і дивляться на портрет, ну, скульптурний портрет Шевченка, чи як це правильно назвати, якщо Наталка його покаже. Тобто, навіть якщо вони в текст десь не дописували цього путівника, то все одно в експозиції всюди наголошувалось про керівну роль партії, про Леніна, про це все. І, по суті, ці мандрівки, вони були додатковим підсиленням оцього радянського марму. Оце, бачите, та, Леніну не було чим зайнятися, і він рушив дивитися, чи правильно скульптор Шевченка витесує. От, ну, якби... Вибач, от тут я ставлю репліку. Звичайна радянська дитина. У нас в школі переді мною висіла картина Зоя Космодем'янська, яка йде на смерть босими ногами по снігу. На що дивилась радянська дитина? А потім вона виїжджала в подорож і дивилась знову на могили, знову на якісь катівні, на, ну, це було звичайне, було життя радянської дитини. Я хочу втрутитися, да, тому що коли тут репліка по темі, коли Аня сказала про Керч, і ви далі показували там хатинь і все це інше. Ми, коли були в Керчі, ми помітили, як це, оцю тяглість, як це впливає на нашу сучасність і на наші сучасні подорожі. Тому що керчани нас дивували чим? А що вони буквально ходять по золоту, але вони всі скиглили про те, що от Радянський Союз. Просто, що ми помітили? В них там є чудова фортеця Гінікале, старовинна турецька. Але на території цієї фортеці за часів Совка побудували просто якісь там халупи, житлові будинки, і там досі живуть люди. Тобто ставлення до пам'яток таких було жахливе, історичних. І оці там, ну, якісь бабусі, які там живуть, замість того, щоб продавати туристам, вже туристів водять до Гінікале, ну, принаймні, водили за України, вони сиділи і шипіли, що ви отут ходите, але ніякого, тобто так, як от розгортається торгівля якимись сувенірами в інших місцях, ну, от на Західній Україні я бачила, такого в Керчі не було. В Керчі чудова фортеця, вона називається фортеця Керч. Тобто німці там екскурсоводу, історику, ну, там немає екскурсоводів, тому що вона закрита, туди можна було потрапити тільки нелегально. Але там не було ніяких екскурсій.
і можна тільки дати хабаря, і тебе там поводять по цим підземіллям. А там є царська могила, але вона розграбована, там є ще щось. Там на горі Митридат, там Пантікапій, грецьке місто. Але кірчани все це не вважають якимись туристичними атракціями досі. Вони не сприймають свою Керч як туристичне місто. Там на території Керчі, між іншим, не тільки Пантікапій. Там кілька грецьких міст, ми їздили в Німфей там на околиці, і там, виявляється, ще є грецькі міста. Але коли з ними розмовляєш, вони кажуть тільки про одне, що от загнувся завод. Тобто люди буквально... Оксан, ти говориш про спогади свої, чи ти говориш, як було в недавні часи про цей завод? Я кажу, я порівнюю, я просто проводжу тяглість від Аніних спогадів до сучасності. Про те, що... оскільки головною принадою там був оцей вічний вогонь на Мітридаті, вони досі не сприймають своє місто, якому більше 2000 років, вони його не сприймають як туристичну атракцію. Тобто оця потороченість совка, я просто що хочу сказати, вона протягується в наше сучасне. І Крим дуже важливо зауважити. Крим дуже сильно потерпає від того, що йому відбили оцю локальну історичну пам'ять, тому що там батальні, танкові, ще якісь. Ну, звідти виселили кримських татар. Криму штучно вбили історію. Історію замінили оцими обелісками, і маємо те, що маємо. Дякую, Оксана. У нас є Ігор. Він хотів би теж додати свої спогади. Прошу, Ігор, ми слухаємо тебе. Куди ти мандрував? Да. Як? Да, у нас є Ігор. Основно мандрував. От я зараз слухаю, що були організовані поїздки і так далі. Ну от в моєму дитинстві, ну, це якось мене минуло. Я знав, що хтось кудись їздив і так далі. От де б я не вчився, ну, я не їздив організовано, не було такого поряд. Я не знаю, чому так сталося. Але все ж таки їздили, і як їздили. Ну, звісно, що про за кордон не йшлося жодного разу, але і всі поїздки, всі подорожі, вони були прив'язані до літа, звісно, як у радянських людей. І от я зараз от слухав і згадував, а які мої спогади? Ну, по-перше, десь до майже 12 років ми їздили з мамою, без тата, тому що влітку він їздив на коровник, він працював і організовував нам якусь подорож. Яку подорож? Це, звісно, було до моря. Хоч і жили багато років біля моря в Одесі, але ж на якесь інше море. Це або їздили до родичів в Баку, або до родичів в Крим. Або щоб побачити щось нове, урізноманітнити от наші подорожі, якийсь пансіонат. А іноді я там в піонерський табор. І от в мене такі дуже специфічні спогади. Чому? Тато працював багато років в вищій школі профспілкового руху, і звісно, що у нього були такі матьори студенти-профспілковці, і можна було діставати путівки. Але це була дуже цікава така штука. Кожна подорож за путівкою для нас, для моєї родини, особисто для мене, це така напівдетективна історія була. Бо ну, якщо це була путівка від шахтарів, або путівка від рибалок, або від когось, що ми ж не були ні шахтарями, ні рибалками, ні сталеварами і так далі. І от перед тим, як їхати кудись, я в родині розробляли легенду, і я мав її вивчити, щоб, не дай Боже, не пробовтатися. Бо одного разу я там мене іноді ховали, бо родина могла поїхати, чоловік та дружина, а дитину чомусь не могли брати і так далі. Дуже цікавий такий сімейний відпочинок, сімейні подорожі були в Радянському Союзі організовані. І от дуже такі от спогади, майже жодного літа не було без такої напівдетективної історії. І саме цікава історія була, коли я поїхав в піонерський табор «Атлантика» під Севастополем.
Це відомчий табор об'єднання там консервних заводів, рибалок і так далі. І легенда була така, що я жив на северній стороні, навіть вивчив адресу для того, щоб, не дай Боже, не спалитись. Ну і спалився я в перший день, тому що цей табір був базовою практикою для студентів Харківського педагогічного інституту. І всі вважаті, і навіть директор, вони були харків'яни. Вони мене не видали, і це було чудовими спогадами. Так що мої спогади про подорожі дуже специфічні, бо вони такі, кіно можна було знімати. Цікаво, що було, що коли нам це все набридло, я став більш, подорослішав, ми почали їздити разом і їздили вже машиною, куди могли. І для мене було відкриття, що ми поїхали одного разу не на море, а в Закарпаття, Воловецький район, до речі, до якихось татових знайомих. І там десь тиждень жили. Там чудові місця і чудові люди. І от для мене було відкриття. Я от те, що Оксана сказала, було з чим порівнювати. Наприклад, от також, кримців, таке ставлення до землі, на якої вони живуть, і в інших містах було приблизно таке ж. А там я почув чудову таку фразу. Якась старенька, коли ми там були на річці, запитала, чи любиться нам ваша річка, чи любиться вам наша річка. Тобто це було так приємно і несподівано, що люди пишаються тим місцем, де вони живуть, що вони якось вони хочуть показати іншим, яке воно класне і так далі. І оце було також відкриття. Тобто був певний дисонанс між тим, що я бачив раніше. От ми там живемо на золоті, але все погано. І тим, що я побачив от в свою першу подорож не на море, а в якесь інше місце. Це було чудово, насправді, і от це були такі яскраві погади, але все ж таки залишилося в пам'яті саме те, що якесь, чесно кажучи, нелюдське ставлення до відпочинку сімейного. От тому, що я мав прятатись, ховатися, вигадувати, брехати заради того, щоб більш-менш там пристойно відпочити. От такі були спогади, а потім спогади стали іншими. Там, коли я вже сам подорожував, але це були вже організовані туристичні подорожі байдарочників і так далі. І там були інші люди. І я навіть не ставив собі питання, чому ми подорожуємо тільки тією країною, де ми живемо. І от відповіді, що поїхати кудись за кордон неможливо чи край складно, чому так, я не отримував. Ну, потім з часом стало все зрозуміло саме тому, що ми подорожували в Совку. От такі цікаві спогади. Ігор, цікаві дуже. Я, знаєш, коли ти сказав, що подорожували туристично, і сімейний відпочинок, в принципі, не дуже схвалювався, я теж згадую, я не потрапляла в такі ситуації, але я пам'ятаю, що мої батьки з колегами, вони були в якійсь там подорожі, і в цій подорожі вони, колеги взяли доньку. І там були постійно якісь великі проблеми з цією дитиною, куди її сховати. От як ти кажеш, ховався, так і ця дівчинка мусила постійно десь ховатися. Але я хочу ще нагадати, що був ще такий оцей, відрядження. Були такі відрядження, от в мене така фотографія, тут написано, перші республіканські курси викладачів трудового навчання педучилищ УССР. 80-й рік Чернігів. Оце, коли люди їздили от на такі відрядження, це теж була якась така мандрівка. І я, коли закінчувала вже університет, то я пам'ятаю, я поїхала на першу свою конференцію наукову в Хмельницький. Я була дуже здивована, що там було мало науки.
І мені моя старша колега каже: Оксана, ти повинна розуміти, на такі конференції їздять, щоб відпочити. Ну і в принципі воно десь так в СССР це траплялося, що коли були якісь відрядження чи ще щось таке, то люди, звісно, як і зараз, вони використовували це для відпочинку. Але ті, хто їздив відрядження там за кордон, ну це були якісь особливі люди. А я так само, Ігор, на твої слова подумала, що в мене теж ніколи не виникала ідея, чому я за кордон ну, не їду. Я навіть здивована, бо мій син, от коли йому було 7 років, він складав собі план мандрівок. І я кажу: закордонного паспорта в тебе немає, тому за кордон на літо ми не зможемо. Він каже: добре. Я хочу, значить, щоб ми влітку поїхали на море Чорноазовське, відвідали Львів і Одесу. А я в СССР після першого класу, коли мене запитали: Оксана, що ти хочеш на літо? Я сказала: курчат, гусят і, значить, квочку, без квочки. Курчат без квочки. Тобто в мене літо було чітко, що я приїду в село і не просто буду там гратися, от, а буду доглядати курчат, гусят, качат. І головне моє було бажання, щоб ці курчата були без квочки, щоб вона в мене там не кусалася і так далі. Але я знаю, що в нас є тут люди, які мали щастя побувати за кордоном. Так, Оксана, ти в дитинстві в СССР потрапила в дитячий табір за кордон. Я правильно розумію? Так, да, це була абсолютно фантастична історія. Я хочу розповісти. Я підкреслюю, що це не типова історія. Це абсолютно не типова історія. І я не пишу, як от зараз в інтернеті люди пишуть: та що ви там кажете? Всі могли поїхати. От ми там родиною їздили. Да, я була дійсно проста радянська дівчина. В мене абсолютно, ми з Анею Чуркіною сестри, ми з однієї родини, і батьки в нас були інженери небагаті, не мали ніякого блату, ніяких знайомств, ніякого доступу. Історія була наступна. Я займалася в художній самодіяльності. Тобто я займалася в гуртку, в драмгуртку. Я була Снігуренько в нашому ДК на кожний новий рік. Це, до речі, я пропустила про дитячу працю, здається, чи ще не було цього совку. Я могла б теж розказати, як нас там експлуатували, але був і бонус. Викликає мене керівниця і каже, що є поїздка в Польщу, і оскільки ти така в нас зірка, ми тебе посилаємо від нашого гуртка. Коштувало це 100 рублів, це було до біса дорого, тому що там путівка в піонерський табір коштувала 20 там чи щось від профспілки, а це було цілих 100 рублів, але мама виклала їх просто не вагаючись, тому що вона розуміла, що може це взагалі в мене один шанс на все моє життя, навіть доросле. Ніхто не знав, що совок розпадеться. А чому, власне, що це була за поїздка, чому, власне, Польща? Тому що Харків мав міста побратими, це і зараз залишилось, але це була ще совкова історія. Ми були побратими з Нюрнбергом і залишились, і з Познанню. І от під Познанню був табір харцерський, який робив обмін. Тобто поляки приїздили в Харків в якийсь там піонерський табір, а радянських дітей посилали в Польщу. Це обмінювали, значить, у нас був завод ХЕМС. Це от обмінювався ХЕМС цими дітьми, але простих дітей-робітників туди, ясне діло, що не посилали. А дітей посилали відібраних, от я потрапила як відібрана піонерка-активістка, і тому, значить, мене можна. Ну, вже здається, не піонерка. Я була в групі наймолодша, мені було 13 років. Група була старших, там були 16 років. Звісно, що половина групи була блатних. Ну і, коротше, керівництво ХЕМЗу робило такий фінт ушами, воно посилало не своїх дітей, а воно посилало дітей, які займаються в самодіяльності. Тобто діти, які, ну, принаймні, там, підковані більш, ну, коротше, не зганьбляють Радянський Союз. Маму визивали в обком, там була, значить, підготовка ідеологічна, пресували батьків, щоб ні-ні. А половину мого чемодана займала якась абсолютно ідіотська сукня з нашою костюмерною, тому що там повинен був бути костюмерний бал. Ми там були просто як ідіоти, тому що всі нормальні діти робили собі підлітки костюми з якогось там підручних матеріалів, а ми були в цих розкішних
сукнях принцес з нашої костюмерної. Я хочу тебе спитати. От мама згадувала, вона казала, що навіть говорили в КДБ, у що вдягати дітей. Да, да, це правда. Ніякої синтетики не потрібно. Да, ну давай я скажу, Ань. Коротше, да, казали, що вдягати, щоб це були сукні з ХБ. Обов'язково ми брали піонерську форму. Ну, це ясен пень, тому що без цього не можна. Причому я ж кажу, що ми були старші. Тобто я була наймолодша, ми були від 13 там, до 16 років. А причому, що було абсолютно дикунство, значить, там був табір теж, ну там були старші, теж в таборі були підлітки, табір для підлітків. Але радянським підліткам обов'язково влаштовували тиху годину. Тобто нас після обіду заганяли, всі грали, значить, болгари під нашими вікнами грали у волейбол, а ми сиділи, ми повинні були 2 години відсидіти тиху годину. Навіщо це робилося, я не знаю. Але звісно, що там це була річка Варта, я побачила там свободу, я могла порівняти з радянськими таборами, це, звісно, було для нас абсолютно фантастично. Починаючи з того, що годували, там, значить, на столі стояв баняк з супом, баняк з другим, тобто ніхто не розносив порцію, яку ти повинен з'їсти, а всі собі наливали самі. Там була річка, і там можна було купатися. Тобто теж не було такого, і ми ходили на річку, ну, тобто ми не купалися, але можна було ввечері піти, наприклад, посидіти на цих місточках, тобто не бігали за нами, а не дай Бог, ми там втопимось з тих місточків. Тобто там була відносна свобода. Ми спілкувалися з іншими підлітками, я досі пам'ятаю чеські пісеньки, чомусь саме чеські, польські я не вивчила, а ми там вивчили «Танцюй-танцюй вікру», це «Нато свату Катерину», я досі пам'ятаю повністю слова. Дружили ми з поляками, з чехами, поляки нас тоді дуже здивували, і треба сказати, що підірвали ідеологічно, по-перше, їх хацерський хрест польський, а потім те, що вони співали дивні пісні, там я вперше почула марш Домбровського, марш-марш поляце. Потім вони співали «Глорі, глорі, алілуя», що теж для нас було, для радянських дітей, просто шоком більшим, ніж марш Домбровського. Як це, ну, коротше, ми там біля вогнища ввечері сиділи. Ми там вперше побували на дискотеці, це 78-й рік, і дискотек ще не було в Радянському Союзі. Ми привезли купу, звісно, сувенірів, нас там десь возили в Познань, ну і там нас возили, до речі, не так, як в радянських. Ні, нас, звісно, тягали, але ні. У нас ще було 2 дні в Варшаві, нам показували Віланов, нам показували, коротше, пам'ятник Шопену, нас на концерт водили. От така в мене була пригода, і вона для мене була найяскравішою. Я ж кажу, що я розуміла, що це мені просто пощастило. Я розуміла, що це ніяка незакономірність, тому що інші поїздки, щоб ви розуміли, коли в мене було, пробачте, весільна подорож, це просто от була настільки дикість в противовагу цій історії з Польщею, тому що ну, ми одружилися і хотіли кудись поїхати, але поїхати просто, щоб от слухачі, які не радянські, розуміли, просто так поїхати радянська людина не могла. Тому що готелі, як зараз букінг, готелі, тобто ти можеш у Львові забукати собі спокійно житло, приїхати і там провести скільки хочеш, хоч тиждень, хоч 3 дні. А тоді це була дуже велика проблема, або в тебе є родичі, або, ну, і якось їхати не було куди. У мами, мама каже, о, в нас є путівки на роботі, як ви думаєте, куди? В Молдавію. І ми поперлися, коротше, це Кишинев, жили ми, Тирасполь, Бендери, ми жили в Бендерах, возили нас в Кишинів, дивитись там абсолютно було нічого. Єдине, що я пам'ятаю з Кишинєва, це водонапорна башня. Мой білий город, ти цвіток із камня. Я видивлялася, де цей білий город, там нема нічого. Тобто Совок теж там все знищив, там нема видатної природи, але да, були магазини. Я там купила якісь книжки і бра німецькі, які досі
з чоловіком висять. Отаке в нас була абсолютно ідіотська весільна подорож, тому що, як в тому анекдоті, слухайте свою пісню «Валенки». Тобто, не випендрюйтесь. Це була молдавська бібліотека, оця знаменита молдавська бібліотека, що в Вінницькій області приїжджали фургони з книжками, от в Кишиневі так, можна було книжки купити. Так, можна було купити. Я купила Карла Чапика, я зайшла, значить, в них стояла Кутагава і Карл Чапик. Це було дуже дивно. І з розмов я просто знаю, що якщо теж кажуть, ну а навіщо вам за кордон, от Радянський Союз був такий великий. Значить, якщо ти їздив в якесь таке незвичайне місце, це повинна була дуже, ну, якась бути нагода. Наприклад, моя подруга їздила на Камчатку тільки тому, що в неї батько був вулканолог, і він взяв її з собою в експедицію. Але от там Камчатка, екзотика, але хто міг взяти і поїхати на Камчатку? Та тут проблема була просто взяти і поїхати в Київ. Ну, добре, що там в нас були добрі друзі, в яких можна було зупинитися. Не те, що там на Камчатку. Тому вся ця свобода пересування, всі наші подорожі я можу перелічити просто по пальцях. І причому, коли народилася Аня, ми перестали їздити на море, тому що грошей на це вже не вистачало. І коли мама, от Аня розповідала про цю свою подорож, мама повезла Аню, вона сказала: «Оксана, ну ти ж вже була на морі, а от Аня ні». Тобто родина обирала, кого з дітей вести на море, тому що це була доволі дорога історія, і не по кишені просто так от взяти і поїхати. І сказати, що мої друзі там кожний рік відпочивали на морі, ні. Тобто я знаю, що однокласники залишалися, це була дійсно бабуся, якщо в когось в селі, то пощастило. В мене була бабуся не в селі, а приватний сектор в Харкові. Тому я проводила місяць в бабусі в Харкові, ну майже як в селі, тобто в приватному секторі. І це теж був відпочинок, як не дивно. Ну це я коли я була... Я вас слухаю і бачу, що у мене було у порівнянні з вами, колеги, щасливе радянське дитинство, бо я дуже багато їздила. Ти та людина, в якої воно було. Так, абсолютно, хоча воно було по суті антирадянським. Але то, що я згадую, мої батьки витрачали шалені гроші, при тому, що вони дуже хорошо, як для Савка, заробляли. Обидва були доценти, батько, крім того, ще отримав гроші так звані за науку. Ну, я перебирала його документи вже після смерті і побачила, що за цю науку, наприклад, винахід, давалось авторське свідоцтво, і він отримав страшні гроші, 50 рублів за винахід, за винахід. Але я не буду розповідати вам про свої поїздки, тому що це непристойно на цьому, але розкажу про те, чого я ще не згадував. Справа в тому, що крім того, що не було готелі, а крім того, в Савковичі було таке поняття організований і неорганізований отдих. Так от, якщо людина їде без путівки, без командировки або, значить, з незаброньованим готелем, то це називалось неорганізований отдих. І далі починалося, а чого ви тут живете? Наприклад, коли, ну, більшість відпочинку в Криму завжди була в приватному секторі. Тобто більшість здавали квартири, значить, але це все було, ну, як би нелегально. І власники тих квартир, власниці, вони боялися, що їх зараз, значить, що це неорганізований же відпочинок, що вони не мають права. І тому всі були усім родичами. Тут розказували, хто чиї родичі і так далі. Але була ще цікава тема – це закриті регіони. Тобто регіони або міста в Савку, в які взагалі не пускали людей, крім як за перепустками. І так вийшло, що в 73-му році, через певні ускладнення зі здоров'ям, батьки вирішили повезти мене на Балтійське море, причому в Калінінградську область. Ну, як я зараз кажу, в окуповані райони Кёнігсбергщини. І оця от самий, значить, як це, берег Калінінградської області, як мінімум від, може весь, а може тільки від порту, який називався Піонерськ, там був такий вантажний порт, і аж до Балтійська, там де і була, і є зараз російська військова база, був повністю закритий. І туди можна було проїхати тільки по путівках, бо там була, ну, звісно, відпочивкова інфраструктура, а по перепустках, або типу, значить, ти їдеш до родича. І якщо ти їдеш до родича, то цей родич міг пойти кудись. Вибачте, мені було 8 років, я не пам'ятаю, кудись, але поставити кудись штамп, і тоді ти з цим штампом міг проїхати. Отак от перший
1991-2 рік ми їздили туди по отим штампам. Це про свободу пересування. Це при тому, що мої батьки могли собі дозволити заплатити за це, а це їхати 30 годин потягом, значить, Харків-Калінінград 500 веселим. Значить, а потім ще ходити їхати, а потім ще платити за приватним. Ми в основному відпочивали приватним чином. І от була така закрита область. Ну, це ціле, і це тільки те, що я знала. В центрі Наталка, я хочу сказати, що ми ж займалися віндсерфінгом, і потім, коли ми почали в 80-ті їздити, то з'ясувалося, що у нас не можна ходити на вітрильних дошках, тому що ця зона прикордонна. І в нас секція поїхали в Генічеська, там з'ясувалося, що море мілке і неможливо. Ну і вони кажуть, та фігня, зараз ми поїдемо до Алушти, там був хапийовський табор. Вони приїхали до Алушти, а там приходять прикордонники і кажуть, нізя, або ви на своїх дошках, ви ж можете в Турцію відплисти. Тобто... лагерь, це ж я теж там бувала неодноразово, як дитя Харківського політехнічного інституту. Знаєте, яка там була тема? Значить, що після 10-ї вечора не можна було знаходитися на пляжі, тому що раптом вже в темряві або хтось опливе в Туреччину, або хтось припливе в Туреччину. Тому регулярно проходили рейди. Відпливає, значить, корабель і починає просвітлювати пляжі. Це було так прикольно, ви собі не уявляєте. Тобто мені було вже років 14, я розуміла всю цю, значить, бред цього. І звісно, що ми з дітями хотіли полізти на той пляж, значить, ховатися, типу, від погранців. Тут було дуже смішно. Нас ніхто не впіймав, але це, ну, от таке от, аж до такого було, не свобода пересування по пляжу після 10-ї години. Причому пояснювалося саме так, що раптом, значить, або шпигуни припливуть, значить, на аквалангісти. Це була дуже така тема, значить, популярна, що шпигун з аквалангом висадиться на пляжі, перевдягнеться, а в темряві вже ніхто не, а ще й акваланг під камінюки сховає. Мені здається, це в якомусь фільмі було, але, ну, це було популярно дуже. Оксана, я скажу тобі, забуваю паспорт, коли ми їздимо, і ми їдемо там, прикордонна зона, ну, Генічеськ, а я без паспорта. І ще жодний раз ніхто не підійшов, не спитав, тобто періодично я його кладу в наплічник, а інколи не кладу. І, власне, да. Ну, я раджу класти, тому що я теж буваю в прикордонних зонах у Вінницькій області, і там і один раз спитали паспорт, і це щастя, що він у нас. Я вам прикольний паспорт покажу, я знайшла. У мене вже батьки їздили. Це батько був в горах в Болгарії, як мінімум, це був 62-й рік. І оце от такий паспорт, значить, на відвідання гор, щоб ви розуміли. По-перше, він з печаткою. Тобто без початки ти там в ці гори не підеш. А то раптом, я не знаю, куди там спливеш. В Туреччину, в Грецію, спіткою. В Албанію. Да, і тут ще на кожне гори, значить, треба було ставити печатку. І тут серед інших є ВР, це, мабуть, вершина Сталін, 29-25 метрів. Тобто у них ще й була гора імені Сталіна. От що в мене залишилось. А що? Капець. А Прага? А, Прагу покажу зараз. А це, значить, у мене батьки, це 60-ті роки, не написано які. Це карта, значить, французькою мовою, типу подорожей Прагою. Такий путівничок тоді був. Як вона, ну, від когось із друзів, чи мами, чи тата, я не знаю, скоріше мама, бачите, тут головні, значить, ну, як би, достопримечательності Праги, да? Ви можете, вони всі теж на тих же містах. І тут, значить, написана ціна, що дуже прикольно. Тобто для совєтського чоловіка можна було тільки мечтати там побувати. Крім того, тут є ж ще і церкви написані, і, значить, Гліс Санкт-Ніколас, тобто церква Святого Миколи. І щоб ви розуміли, значить, тут написана ціна 2 долара на людину, або долар 20 на людину в групах від 25 людей. І сюди входять транспорт, послуги перекладача і гіда, і вхід во всі от ці, от, значить, як це, ну, всі достопримечательності. А я згадала ціни, слухайте, я тільки що згадала, що я ж дуже добре пам'ятаю, які були ціни на відпочинок в Одесі. Тому що ми коли з батьками, коли я вперше потрапила на море, я була вже в 7 класі, це десь мені було 13-14 років,
Потрапили ми традиційно туди напівконтрабанда, тому що дідусь – ветеран війни, йому дали путівку, він цю путівку передав мамі, яка була викладачкою педучилища, якій путівки не були такі положені на море. І ми поїхали з татом в Одесу з тим, що мама буде в санаторії, а ми будемо під санаторієм. І ми вперше оце дикунами там були. І я просто дуже чітко пам'ятаю, що койко-місце, воно коштувало 2 рублі тоді. Це був, ну, якийсь 83-й рік, десь так, умовно. Це шалені гроші, насправді, тоді. Так, я скажу зараз, що було за ці шалені... Це, ну, для порівняння, коли я після школи рік працювала, то моя зарплата була 90 рублів. Це була така, ну, мінімальна, ну, зарплата... Не мінімальна, але це була зарплата людини без такої освіти на такій технічній посаді. Тобто це було 90 рублів, 2 рублі коштувало місце, а ми жили втрьох в такій хатинці, тому що по дорозі ми підхопили ще якусь випускницю з педучилища, яка їхала поступати в Одесу. І вона до нас причепилася, ну, власне, дівчині в незнайомому місті десь треба жити, а тут викладач із родиною, і вона жила з нами третю. І це в нас було 6 рублів. І ця хатинка – це був абсолютний курник. От я не знаю, чи зараз, якби якась сучасна дитина побачила це, чи вона повірила б, щоб там, в принципі, можна жити. Ми з сином один раз потрапили в Генічеської горки в старий радянський піонерський табір, і він був дуже здивований самим табором. А це буквально був дощатий сарайчик, в якому стояло 3 ліжка. Там не було світла, розумієте? Там не було, в принципі, електрики як такої, там не вмикалося нічого. І на цих, і там можна було, ну, прийти тільки і поспати. І, ну, постіль був. Причому ця господиня розповідала, що в неї там жили навіть взимку якісь студенти, хтось там переночував. Я не могла зрозуміти, як навіть в Одесі можна в цьому приміщенні взагалі тривало жити. Ну, ми там були десь, по-моєму, тиждень. І от ми платили ці 6 рублів, ночували ми, значить, в цьому будиночку, туалет. Ну, туалет – це взагалі важливе поняття для туристів. Він був тако в кінці вулиці, такий, значить, бетонний з дирками. Це ми ходили туди в кінці вулиці. Душ був на пляжі якийсь. Або я пробиралася, знову ж таки, контрабандою, пробиралася до мами в номер в санаторії, щоб можна було помити голову. І один раз мене не пустила вахтерка, і в мене був такий добрий стрес, я більше не хотіла туди ходити. Бо це, куди ти йдеш, дівчинка? Кому? А нельзя? Що значить к мамі? Нельзя к мамі, дівчинка. А харчувались ми, це найцікавіше, це одночасно корупція і все інше. Ми доїдали те, що не з'їли, відпочиваючи в санаторії, от якщо буквально. От там робили, ставили ці супниці, залишалися щось на кухні, і ми платили, це теж у нас було, по-моєму, 2 рублі за, чи в день ми платили, чи за обід. Ми приходили туди в певний час, коли всі вже поїли з татом. Сідали за стіл, і приходила офіціантка, і нам, значить, дивилася, десь там в супниці лишилося супа, вона наливала нам, ну, в другій супниці на другому столі каші, значить, каші, і вона це нам накривала, і ми, значить, це доїдали, і це вважалося, ми дуже добре влаштувалися, що батькам не треба десь ще стояти, шукати, ну, якби думати, щоб поїсти, а ми, значить, потім давали цій офіціантці по цих 2 рублі, і в нас було ось таке хороше харчування. Тому мені здається, що якби зараз люди собі подумали, сучасна молодь може уявити це харчування, коли ви живете в курнику, але на хвилиночку 6 рублів за ніч платити за цей курник, де немає, ну, нічого. Це вікон нема, ти згадаєш, що і вікон нема в тому курнику. Ну, там якесь було невеличке вікно, але це там не рятувало позицію. Це ми заплатили, наприклад, за тиждень 6 на 7, десь 20. 42. 42 ми заплатили, це половина місячної зарплати у нас пішла на цей курник. На курник, якби ж не готель хоча б був. А можна я тут репліку скажу? Ми колись були в Кароліна Бугас, Затока. Ну, ми теж були на змаганнях вже в українські часи, але там була така, що залишилась совкова база, не перероблена.
І ми були восени, там майже ніколи не було. Але я заходжу в туалет, там жінка, ну, прибиральниця щось прибирає, в мене: «А як ви тут без дверей?» Вона на мене так дивиться і каже: «Ха, так він же жіночий». Тобто там, як в армії, ну, ви розумієте, оці дірки просто, вона так на мене отакими очима: «Навіщо мені двері? Він же жіночий, що ти тут стісняєшся?» А на душі була табличка, що душ працює на п'ятий день після заїзду. Тобто радянським відпочиваючим 4 дні можна... Да, 4 дні можна не митися, але в порівнянні з нашою базою відпочинку, куди ми їздили з батьками, до речі, безкоштовно. Тобто безкоштовно, але умови – це дерев'яні будиночки, в яких стоять 3 ліжка літерою «П», а посередині можна ще впхнути розкладачку. Там же готуємо, ну, готуємо на вулиці, є столик, в дощ там забивалися, пересиджувала в цих хатинках. Туалет в кінці бази відпочинку, є умивальники, а душу немає взагалі. До речі, ми мили голови біля цих будиночків, гріли воду, ми бігали, просилися в сусідній пансіонат, якщо там були знайомі, це теж був цирк ще той. І всі вважали, що це нормальний відпочинок, що це чудово, це було безкоштовно. От вам безкоштовно, радянське безкоштовно. Я додам до Оксаніних спогадів. Ми з нею відпочивали на одній базі. Батьки згадували, ну і я також по моїм спогадам, дуже це було неприватно. Всі про всіх знали, всі події зналися, тому що будинки були розташовані буквально впритул один до одного. Да. І як це пояснювалось, коли питали, казали, що ось директор бази, він хотів, щоб всі жили комунною, дружно, щоб зберігалась така дружня атмосфера, щоб всі разом, щоб всі дружили. Ну і це виливалось того, що розпадалися родини буквально. Я розкажу про ще то, можна, Наталка? Не зря, я давно вже збираюся і тримаю руку. Але все одно я нагадую, що у нас максимум 8 хвилин будемо закінчити. Ви згадали базу відпочинку ХПІ між Луштою і Ялтою, значить, і багато хто буде дивитися, згадує. Я пам'ятаю, коли тільки побудували новий корпус. От этот от п'ятиповерховий, красивий, в конструктивістському стилі, значить, і з якимось боями я там опинилися, і там не було, значить, не було води. І тому вся каналізація во всіх номерах була закрита. Ну, уявіть собі, п'ятиповерховий великий будинок, красиво побудований, наскільки там уже, ну, красиво, ну, непоганий такий собі, значить, проєкт. І от для того, щоб віддихаючий не засирав унітази, яких нема чим мити, то виключили, просто, ну, заборонили, ну, і всі розуміли, що не треба, значить, в цей самий унітаз ходити, і був тільки один унітаз на, значить, на цей, на поверх, туалет відкритий спочатку, тому що думали, що будуть смивати. Ну, народу, ну, на кожному поверсі, ну, мабуть, людей 80 було, і зараз не згадаю, ну, що-нібудь такого, типу такого. Ну, звісно, що воно дуже. І тоді їх теж закрили просто на отакі замки. І от п'ятиповерхово, то всі люди бігали, значить, в туалеті по сортиру во дворі. Ви уявіть собі взагалі, що це таке? Тобто цей відпочинок, що він там коштовний, безкоштовний, ну, або, а туалет був, його не було на одному, значить, це така гора. І, значить, на одному рівні з от цим от великим красивим новим будинком, п'ятиповерховим, туалету не було, треба було біжати вниз, вгору. Так ми дітями принаймні вирахували, що в морі швидше побігти, попісять. Уявіть взагалі ці картини, це стандартні. Я думаю, що купа людей, хто відпочивали в ті часи, можуть згадати подібні історії. Я просто що хотіла сказати, це не моя історія, це маміна історія. Вона розповідала, як вони поїхали зі своєю співробітницею до Києва, а їм не було місця в готелі. І сказали, що в готелі будуть, ну, тільки завтра поселять, а ніч, їм треба десь переночувати. І вони, значить, їх відправили за місто. Це було якась теж, здається, чи база відпочинку, чи дослідницька база. А там нема опалення. Це грудень, на хвилиночку. Їх вдвох поселили в якійсь такій сторожці, де вранці там буквально замерзла вода.
поставили їм якийсь обігрівач. Туалета там теж не було. І вони провели таку ніч. І це, між іншим, люди були у відрядженні. Тобто з документами, з усім. Але мама згадувала цю ніч за містом, де вони там просто... Тому таких історій, я думаю, що можна... Ну, так уже згадати. Перший раз я опинилася за кордоном в 89-му році в Польщі по якомусь обміну комсомольському. Я навіть не була членом комсомола, але тим не менше там, ну, так вийшло, що я там була. В Чинстахові, чому, значить, Харківський політехнічний інститут був споріднений з Чинстаховською якоюсь технологічним чимось. Значить, і нас поселили першу ніч в шикарному місті, прямо поруч на Зеленій Горі. Зелена ж гора, да, значить, поруч, значить, з цим костьолом, ну, це центральне місце, значить, ну, не Ватикан, а центральне місце польського християнства. Ну, як це? Центральне не Лавра, я, вибачте, забула. Матка Боска Чинстаховська. Так, да. Шикарне місце, прекрасне повітря, все. А потім щось, щось, я не знаю, що там було, і нас срочно переселили. От ми одну ніч, і нам все з чемоданами вперед, давай нас переселювати. І нас поселили на якісь, ну, от в таких от приблизно, вона, може, і виглядала трошки краще, ніж от ці всі домики, про які казали, але туалет там теж не працював. І абсолютно в лучших традиціях, тобто Польща, 89-й рік, це був травень, якраз я попала на перший випуск газети «Виборча» і роздавала, ну, совок, він був совок навіть Польща. Я хочу згадати до цих спогадів, пам'ятаєте фразу «Куриця не птиця, а Польща не за границя». До того була Болгарія не за границя. Так, тобто всі соціалістичні країни не вважалися за кордоном, при тому, що більшість... наших громадян там і не були. І не могли побувати, але ми коли... Я згадала жахливу історію, слухайте, на тему «Польща не за граніця». Це не моя, це мені розповідала моя приятелька років 10 тому. Вони в той момент, коли в Польщі солідарність і все інше, вони потрапили в Польщу з якоюсь тією поїздкою, типу робітники по обміну. І вона каже, і ми з подружкою ходили, і випадково на вулицях, десь там в Варшаві, випадково потрапили в офіс солідарності якийсь. Ну, я не знаю, як це можна зробити. От у них це вийшло. І вона каже, ми туди зайшли, там якесь приміщення, нас там зустріли, ми з СССР, студентки, тралі-валі, нам розказали щось про солідарність, все. І вона каже, і ми з нею потім, ми пообіцяли одна одній. Нікому про це не казати. Ми нікому про це не казали в групі. Тільки каже, ми ступили в Вінниці, значить, на землю Вінницьку. Здравствуйте, вас визивають в КГБ. І вона каже, я в те КГБ ходила потім, як на роботу десь місяць. І я пояснювала, що я нічого не, ну, я, ми зайшли, якісь люди, ми поговорили, ми ж совєтські комсомолки, що ж ми з польськими товаришами, ми не знали і так далі. В неї досі було це таке, вже вона мені скільки розказала, в неї досі було якесь таке, що як це могло статися? Як це, каже, могло статися? Ми ж нікому не казали. І от на тобі такий облом. І я, якщо ми забули, будемо вже закруглятися, але ми забули про важливе. Транспорт. Совкоже, що і проблема була кудись доїхати, реально кудись доїхати. Взяти квитки була проблема, значить квитки доставали так зване із-под поли або по блату. Да, Оксана. Ми коли їздили, в Генічиськ, це до народження Ані, я була маленька, і батьки взяли квитки на потяг, а виявилось, що квитки продали по два квитки на одне місце. І вони зайшли пізніше за тих, хто зайшов перший, і сказали, що квитки є, а на місцях вже сидять люди, їх вже не будуть виганяти. І ми їхали в тамбурі, батьки поставили валізи, і мене поклали на валізи. І я хоча б там, ну, дитина вночі спала, а батьки сиділи в тамбурі на валізах поруч зі мною. Тому що на одно місце якимось чином продали дві... І звісно, що ніхто б нас не пересаджував, не... тому що все було забите, і черги були просто шалені. А якість тих потягів, згадати взагалі, як це все виглядало. Ну, це окрема тема, я думаю, що ми вже... Якщо давайте буквально ще по хвилиночці, і якщо до Оксани прийшов котик, Оксана, покажи. Це песик. А песик прийшов, це новий песик, да? Покажи нам песика на прощання.
Ні, скажи щось, щоб скажи. Роночка, це наша Рона. Да. Це новий член родини, да. Да, дуже вітаємо, Роночку. Ну що, будемо вже закруглятися з вами. Значить, чому я поставила, значить, Ейфелеву вежу? Я хочу згадати совєтський анекдот популярний, який супроводжував мене все дитинство. Я якраз виросла в родині, яка і їздила, і хотіла їздити за кордон, і мріяли про це, і готувалася до цього. І був такий анекдот. Ой. Значить, ото сплю я і сниться мені сон, що я біля Ейфелевої башні в Парижі, значить, отут такі красиві жінки ходять, такі француженки, і фаєтони їздять. І оце я беру одну француженку, зупиняю фаєтон, сідаю в фаєтон. Мойша, слізай з фаєтону. Тобто це не мріти, був такий переклад, навіть не мріти. І давайте ми зараз порадіємо тому, що для того, щоб поїхати в Париж, треба просто вхопити дешеві квитки. А якщо є гроші, можна і не вхоплювати дешеві квитки, а просто купити квитки і поїхати до Парижу. З вами був Совок Довбаний, номер 30. А ми дякуємо всіх, хто нас підтримує і хто буде підтримувати. Ми дякуємо всім, хто нас дивиться, хто нас поширює. А для того, щоб на нас підписатися, я так думаю, що отут має бути кнопка така кругла. От просто клацаєте на неї. Це наш значок, така літера М, така як М і собачка поєднана. Клацаєте і підписуєтесь. Па-па! До наступних сапків!